протягом навчання в школі я перебував відповідно з батьками в Дунаївцях. Але коли починалися канікули в школі, то мене відправляли до бабусі в село. І, власне, найбільші мої якісь емоції, вони пов'язані, власне, з тим проводженням. Це так само Дунаєвецький район, 30 кілометрів від Дунаєвець. І, власне, я там провів свої шкільні канікули. Це і друзі, і футбол, скажімо так, команда на команду, село на село, ну і багато інших таких емоцій. Я думаю, що це традиційне і типове для 90-х років. В мене є брат молодший, Михайло. Зрозуміло, що батьки, вони так само зараз продовжують проживати в місті Дунаївці. А на жаль, і дідусі, і бабусі померли. Тобто вже буквально, скажімо так, кілька років тому. Тому, в принципі, повертатися на рідну сторону, я зазвичай повертаюся до батьків Дунаївці. У мене мама бухгалтер. Вона багато років працювала безпосередньо із батьком, так само і познайомились, і одружилися. В нас в Дунаївцях була велика суконна фабрика. Вона була відома далеко за межі нашого містечка. Там працювало близько 2000 робітників свого часу, і, власне, вони там провели свої такі роки. Коли фабрика почала банкрутувати, тобто всі звільнятися, власне, вони вже почали змінювати свої професії. На даний момент в мене мама працює продавцем в магазині, а батько на заправочній станції. Хоча в мене дідусь був поштарем, його так і його звали Леонід, його так і називали, там поштар Леонід. Він всіх навколишніх селах був відомий як поштар Леонід. А бабуся, як і вдома завідувала господарством, разом дідусь допомагав і, власне, як звичайні, як то кажуть, колгоспники. Да? Тобто працювали в колгоспі, вона 30-го, дідусь 30-го, бабуся 32-го року народження. І, власне, тобто, такі складні роки були, які вони прожили. Як я навчався, це краще запитати моїх вчителів. Як на мене, в мене такі були часом піки, тобто де в мене були дуже хороші оцінки. Часом були такі, скажімо, впадини, коли я не хотів вчитися, це переважно там 7-8 клас, там, початок 9-го, коли по певних предметах мав якісь проблеми. Але загалом я закінчив школу на відмінну. А золотою медаллю в мене більше того середній бал атестату після школи був 11,5. Тобто половина оцінок було 11, половина 12. І мав певні проблеми. І переважно ці проблеми це були мови. Тобто я насправді в плані українська, російська в мене так само була в школі, англійська, це мої на той момент були слабкі сторони. Дуже вдячний за те батькам, що вони дали мені можливість врешті-решт обирати самому, ким я хочу бути і де навчатися. Тому що спочатку батько мав такі бажання, скажімо так, певно це нереалізовані його певні побажання молодості, щоб я був офіцером, вчився в прикордонній академії у нас в Хмельницькому. І, власне, такі були спроби, щоб я тут починав своє навчання, але, власне, з свого боку мав певні протести внутрішні, тому що не хотів цього. Ну, власне, батьки погодились, щоб я самостійно вибрав свою професію. Власне, без довгих сумнівів забрав документи з прикордонної академії, подав їх в Національний університет. Спеціальність фактично обирав самостійно, тобто я за спеціальністю менеджер. Назва моєї спеціальності – управління персоналом та економіка праці. Власне, я відчуваю зараз, що я, в принципі, правильно обрав професію, я за професією працюю, мені це подобається. Можливо, було кілька разів в університеті допомога з написанням, там, наприклад, курсових робіт. Це таке традиційне, скажімо, тих, хто вчився добре, допомога для тих, хто завжди мав з цим проблеми. Ну і, власне, коли закінчив університет, то вже почав працювати. Це були перші мої кошти. Перша зарплата була, я пам'ятаю, 1500 гривень. Це був 2010 рік. Чогось сказати такого, що там, наприклад, там першу зарплату витратив на святкування з друзями там в ресторані чи ще щось не можу. Тобто це були квартири, витрати на квартиру, яку вона й мав, там
і всі інші такі необхідні речі. Я, в принципі, ще зі школи цікавився політикою. Тобто політичні процеси в Україні, вибори, взагалі напрямок розвитку України мені були небайдужі. Власне, так трапилось, що у 2009 році я побачив рекламу про те, що в Хмельницькому будуть відбуватися зустрічі з кандидатом президента на даний момент Олегом Тягнибоком. Власне, вона відбувалась в філармонії, я прийшов. І так трапилось, що на той момент потрібна була допомога в роботі в дільничних виборчих комісіях, тобто це спостерігачі, члени ДВК. Я залишив свої координати, зі мною зв'язалися. Я став членом дільничної виборчої комісії. Потім так воно якось йшло крок за кроком. Став членом політичної партії. Це був в січень 2010 року. Це, власне, от буквально ці дні, це минає 10 років, як є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну і, власне, воно так трапилось, що потім я познайомився з чинним міським головою, який так само був членом цієї ж політичної партії. Потім були вибори місцеві 2010, в жовтні. Ми троє, я, Олександр Сергійович Сімчишин і Віталій Васильович Діденко стали депутатами міської ради. Ну і воно так вже далі продовжували, що, скажімо так, політично ми були в одній команді, працювали разом. І коли міський голова переміг на виборах 2015 року, він запропонував мені бути його заступником. По спеціальності, яка в мене, власне, була, це економічний напрямок, економічний блок, на що я погодився, депутати підтримали, і так воно до сьогоднішнього моменту. Ну, найважче це, власне, був перший рік. Через те, що тобі потрібно було дізнатися і проаналізувати велику кількість інформації. Це по-перше. А друге, скажімо так, зробити аналіз цієї інформації на момент, чи вона підходить на сьогоднішній день. Тобто багато принципів і систем роботи, які ми використовуємо сьогодні, довелося змінювати. Третє, це, напевно, що здобуття авторитету. Насправді дуже важко, коли ти надто молодий, а ти до кого рівня посаду того не займав, і доводити там, скажімо, там, старшим дядькам, як я говорю, там, які вже там 20-30 років в цій сфері, про те, що ти чогось вартий, ти чогось знаєш. Тобто це найважче. Але, в принципі, після того, ну, стає набагато легше. Завжди намагаюся приділяти увагу там, читанню книжок, які це там, моє заняття ще з дитинства. Тобто я люблю читати, тому я ввечері, наприклад, ще можу годину-дві приділити. Дуже часто ввечері працюю. Ввечір – це найпродуктивніші мої години, коли можна, якщо потрібно проаналізувати якісь цифри, якусь інформацію, сісти, подивитись, проаналізувати, щоб без робочого процесу, коли все відбувається тут і тебе постійно відволікають на якісь речі, вдома це набагато простіше зробити. Те, що я люблю, це, власне, історія, а найбільше я люблю таку, як більше, навіть не етнографія, а переселення народів, да, в різних часових проміжках. Тобто це мені найбільше подобається, я можу там дуже довго читати Вікіпедії, який народ, в якому столітті, з якої території переселився куди, де він залишив свої сліди, в чому це полягає, як відбувалося там формування певних націй на основі певних етнічних складових попередніх періодів і так далі. Я одружений, моя дружина Лариса Гончарук. Ми, власне, познайомилися з Українським об'єднанням «Свобода». От той момент, який я сказав про те, що були процеси в кінці 2009 року, коли повинна бути допомога на виборах, власне, не тільки я, а й моя дружина почали допомагати і були, скажімо так, в молодіжному підрозділі політичної партії. Ми там познайомились, одружилися, три роки зустрічалися і в 2013 році одружилися. Ну, за рік ще до того освічився в нашому парку, трошки несподівано. Вона погодилась і ми, власне, майже рік чекали, щоб офіційно розписатися через те, що
а вона ще навчалася тоді на 5-му курсі університету. Ми так домовились, що вона закінчить, і ми тоді офіційно станемо чоловіком і дружиною. Щастя – це, власне, внутрішнє відчуття, яке не можна вирахувати якимись статками, грошима або чогось іншого, або чимось іншим. Тому я намагаюся, і спільно ми з дружиною намагаємося, наприклад, влітку дуже часто, коли є більше вільного часу, там поїхати кудись за кордон, провести спільний час, погуляти, піти в кіно, в якісь кав'ярні і так далі. Да? Тобто те, яке корисно провести, наприклад, вихідні, плюс там якісь інші події організувати. Ну, я намагаюся трошки буденність змінювати. Бо насправді, якщо ти постійно в буденності і постійно зайнятий в роботі, ти можеш не щутися, як тобі вже 60, і ти розумієш, що вже насолоджуватись життям пізно.